У Тернополі відбувся благодійний вечір французької музики. Колектив, який зібрав організатор заходу Сергій Федорчук, виконував танго, джаз-вальс французьких композиторів у своїй обробці та аранжуванні. На жаль, нам не вдалося здійснити цей концерт на початку літа, і ми його перемістили вже під закриття, хоча він має дві програми, і в даному випадку ми привезли осінню програму під назвою «Оксамитовий сезон». На сцені виступили музиканти з Тернополя, Львова, Умані та Маріуполя. Мені пощастило з такими музикантами грати. Я сам з Тернополя, родом звідси. Мені здається, дуже важливо людям зараз хоча б на якусь мить вириватися психологічно з тої біди і переноситися в якийсь такий більш комфортний стан. У Львові я вже півроку, 24 лютого був під Харковом в теробороні, саме під Балаклеєю. Дуже важливо підтримувати, дуже важливо, бо ми саме робимо культурний опір. Сергій Федорчук – музикант, волонтер, засновник Українського мистецького фронту. Благодійні концерти організовує від початку березня. Каже, їх провели більше 90. Ми в даному випадку стараємося, по-перше, допомогти людям трошечки відійти від суворої реальності і от таким чином перемкнутися, здійснюючи якогось роду музичною терапією. Лариса та Юрій – відвідувачі концерту. Вони з Маріуполя. Зараз живуть у Тернополі. Дуже любимо французьку музику і нагадування нашої недавньої поїздки до Парижа. Нам потрібно, щоб всі ми підтримували нашу армію, щоб прискорити нашу перемогу, щоб ми повернулись додому, до звільненого Маріуполя. Організатори зібрали 9500 гривень. Ці гроші передадуть на підтримку української армії, розповів Сергій Федорчук. Ми всі вільні кошти з кожного квитка ми спрямовуємо в підтримку полку Азов безпосередньо для медичного корпусу Львівщини, який в великій мірі забезпечує потреби бійців. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.